На Новий рік традиційно в нашій уяві падає сніг, тріщить мороз, виє хурделиця за вікном, а в оселі накритий стіл і родина збирається для традиційної святкової вечері. Але цьогоріч, здається, погода принесла нам ряд новорічних сюрпризів. Чи буде сніг на Новий рік? Зараз дізнаємося. Від нашої гості до нас у студію завітала начальник відділу прогнозування та гідрометеорологічного забезпечення Миколаївського обласного центру з гідрометеорології Наталя Бондаренко. Доброго вам ранку! І я пропоную зараз все ж таки пригадати рік минулий. У цей час вже були просто неймовірні погодні умови. Відбулася гроза, випав сніг. Сніжні заноси, заметілі, транспортний колапс. Чому таке відбулося в минулому році? В прошлом году, канун Нового года, у нас відмічався вихід серії южних циклонів. А іменно з южними циклонами у нас самые плохие погодные условия. Поэтому у нас и наблюдались, были сильные осадки в виде снега, гроза была обусловлена прохождением атмосферного фронта, было все очень активно, все развивалось в природе, поэтому был такой коллапс. Но все было предусмотрено, заранее мы всем дали штормовое предупреждение, поэтому так получилось, что мы не совсем были готовы к этому. У природи немає поганої погоди, тому нам нарікати на погоду не варто. Але цьогоріч, мабуть, якось подумавши, що годі з нас колапсів, природа подарувала нам просто неймовірне, феноменальне грудневе тепло. Яка в цьому причина? І які, можливо, показники, може, у вас є якісь статистичні дані, якісь рекорди були побиті цьогоріч? Да, дійсно, в этом году декабрь аномально теплий. І особливо він теплий в третій декаді місяця. В третій декаді місяця середньосуточна температура кожен день перевищала кліматичну норму на 6-8 градусів. Якщо середньосуточна по нормі десь мінус 1, мінус 1,5 повинна бути, то фактично вона була 6-7 градусів. Це дуже аномально. Це середньодобова. Середньодобова. А от в день все ж таки повітря прогрівалися, як навесні. Так от, іменно в третій декаді, 21 декабря, 27-го, 28-го, ми побили рекорди абсолютного максимума. Так, ми їх побили десь на 3-4 градуса. От, наприклад, в воскресенье було 15 градусів тепла. Такого тепла не наблюдалося за останні 71 год, за весь післявоєнний період наблюдений. Вчора в понедельник теж було плюс 14. Це дійсно аномальне тепло. Мені здається, що дуже тепло було ось 99-му чи 2000-й рік, коли зустрічали, теж на Новий рік. Було десь тепло, плюс 15. В цьому році ми побили ці рекорди всі. В цьому році декабрь претендує на аномально теплий, самий теплий місяць за весь період наблюдень. Скажіть, це означає, що наступні зимові місяці будуть аж занадто холодними, щоб якось вирівняти середньорічну температуру? По долгосрочному прогнозу у нас январь ожидается около нормы температура, а норма там минус 4, февраль минус 2 тоже около нормы, а вот март ожидается на 2 градуса выше нормы, то есть марта начнется резкое повышение. И вообще в этом году по долгосрочным прогнозам ожидается, что зима будет мягкой, характерной для нашего региона, никаких аномалий мы не ожидаем, но уже, конечно, на фоне такого вот вроде как тепла все-таки будут и волны холода, и будут оттепели, и будут еще температуры до минус 15-10, и будут и гололеды, и будут и метели, все это будет. Зима будет. Потому что зима будет. И потому что еще январь и февраль впереди. Ну, я вас трошечки згодом запитаю. Зараз хочеться, якщо вже ви до нашої студії потрапили і говорили про довготривалі прогнози, чи не буде занадто спекотним або занадто холодним літо? Наступне? Так. Дело в том, что мы не составляем таких долгосрочных прогнозов. Самые хорошо оправдываемые прогнозы – это на 10-15 дней.
Такие прогнозы, вот говорить на следующее лето, это рано, и мы таких прогнозов в гидрометцентре не делаем. Ще так далеко не зазираємо. Ні, ні. А от на два тижні найближчих вже прогноз, я думаю, ви маєте. Ну, так. Да, тож да. Ми можемо дізнатися, якими будуть і новорічні, і різдвяні свята. Вихідні дні, за якої погоди пройдуть. І чи побачимо ми сніг на Новий рік? Я хочу сказати, так от, на Небесна канцелярія вирішила ісправити декабрські промахи погоди. І от буквально в канун Нового року у нас після аномального такого тепла зараз відбувається вторження холодної арктичної воздушної маси. Ми це вже сьогодні утром на себе почувствовали. Сьогодні утром у нас по Миколаєві вже мінус 3. Якщо вчора було плюс 4, плюс 5, то сьогодні мінус 3. По області у нас сейчас температури уже понизились до минус 4, минус 5, и заток холода продолжается. Сегодня в течение дня уже положительной температуры не будет. В дальнейшем, до Нового года, до 1 числа, температура будет только понижаться, и в ночные часы она будет где-то в пределах 5-10 мороза, а днем где-то около 5. И осадков снега мы, конечно, практически не ожидаем, но может где-то по области местами пройти снежок, чисто вот притрусить землю, порадовать глаз. А вот в таких случаях мы всегда в прогнозах говорим без существенных осадков. Тобто дітки на свята на санчатах не покатаються? Наверное, скорее всего, что нет. А вот с 1 января там мороз усиливается. И там морозы мы ожидаем где-то с 1 по 5, морозы мы ожидаем по Николаевой области где-то 8-13 мороза в ночные часы, а местами до 15. Днем где-то в пределах от 5 до 10 мороза. И опять-таки там тоже есть вероятность снега. Но опять, такого, как в прошлом году, мы в этом году не ожидаем. Ну, ось тут зраділи представники влади нашої місцевої, але засумували садівники, правда? Тут повинні вони насторожитися і більше уваги приділити своєму садовому господарству. Так, ну зима є зима. Це, в принципі, це очікувана температура, це ж зима. Це ж не в сентябрі, не в октябрі, а в январі такі температури. Ми бачили, що нормальне явлення. В інтернеті викладали навіть фотографії квітучих рослин, троянди порозквітали, набубнявіли бруньки. Що робити з такими з таким явищем? Ну от зараз все це вегетація прекращається. З сьогоднішнього дня йде заток холода. Я хочу ще сказати один момент, що существує поняття зима. Зима є календарна, це з 1 декабря. Зима є астрономічна, вона наступає 22 декабря, в день зимнего солнцестояния. И зима есть метеорологическая. Это когда среднесуточная температура переходит через ноль, устойчивый переход среднесуточной температуры через ноль в сторону отрицательных значений. Так вот, метеорологическая зима у нас еще не наступила. У нас не было устойчивого перехода через ноль. У нас все время ноль. У нас все время была положительная температура. Все время аномально высокие температуры были. Поэтому, я думаю, мы так предполагаем, что именно зима наступит уже в первых числах января, когда вот именно будет понижение температуры существенное. Ну что ж, кто попереджений, той озброєний. Дослухайтеся до наших порад, вдягайтеся тепленько і готуйтеся до справжньої зими. У вас є нагода привітати наших глядачів із наступати, із святами, які настають. Уважаемые телезрители, я поздравляю всех с наступающим Новым годом, желаю всем здоровья, благополучия и хорошей погоды в доме. Дякую вам за корисні поради і застереження.